Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про роботу навчальних закладів у Дніпрі. В нашій студії заступниця начальника управління освіти Дніпровської міськради Олена Яковенко. Олена Яковенко, ВО начальника управління освіти Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради. Закінчила Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара та Дніпропетровський регіональний інститут державного управління. Вчителька-методистка вищої категорії. Хобі – в'язання, флористика. Улюблена страва – борщ. Олена, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Тож, з 18 жовтня Дніпропетровська область перейшла до червоної зони карантину і загалом з 18 жовтня попередили всіх батьків, і в тому числі Департамент гуманітарної політики Дніпровської міськради попередив про те, що початок канікул зміщується на тиждень. Раніше, так. З метою запобігання зростання захворюваності на ковід серед дітей та, ну, звісно, вимушені були розпочати канікули на тиждень раніше. Але досі, наскільки я знаю, от спілкуюся саме з батьками, ніхто не знає, чи канікули продовжаться тиждень, чи вони будуть довше, чи вони якось там ще більш довші будуть, чи будуть якісь обмеження, перехід на офлайн, онлайн, що буде? От, можливо, ви вже знаєте, тож розкажіть. На сьогодні ми пишемо, що це по 24 включно, і так повідомили усім закладам освіти в місті. Тобто канікули продовжаться тиждень, це інформація на сьогодні? Тиждень на сьогодні, але розуміємо, що якщо будуть додаткові рекомендації Міністерства освіти, чи, можливо, ще якісь документи від Міністерства охорони здоров'я, будемо враховувати це також і змінювати канікули, можливо, подовжити ще на тиждень. Угу. На сьогодні тиждень. Зрозуміло. Навчальні перші, четверті класи, всі інші. Тобто на сьогодні інформація, що всі мають вийти 24-го числа вже так, на навчання. Всі мають вийти 25-го на навчання, угу. Це понеділок. Мається на увазі учні перших, четвертих класів. Заклади дошкільної освіти у нас працюють у звичайному штатному режимі. Про школи, відповідно до вимог саме чинного законодавства, це постанова 1236, інші документи, ми читаємо, що якщо червона зона, то тут уже є вимоги щодо вакцинування працівників. І будемо дивитися, бо в червоній зоні прописано так, якщо перші четверті вчаться офлайн, то 5-11 дистанційно. Тільки ті заклади можуть працювати офлайн 5-11 класи, де будуть 100% працівники мати зелений сертифікат. А зелений сертифікат – це дві дози вакцини. Дві дози на вакцини у 100% працівників закладу освіти. Так. А скажіть, от загалом, можливо, є у вас якась така статистика по Дніпру? Чи вже є такі школи, які мають ось такий 100% зелений сертифікат? На жаль, таких шкіл поки що небагато. Ну, коли поки не ввели червону зону, ми говорили про першу і дві дози, то там у нас було 95% навіть злишком таких педагогів. В деяких школах, так? Якщо ми беремо середній показник, 96% було по місту саме в школах. То досить високий показник. І в садочках. Але якщо ми тепер по червоній зоні вимоги, тут уже дві дози, то по школам у середньому у нас близько 76%, ну там 75,5%. По садочках трошечки менше, от на вчора у нас було близько 81%. Це в середньому.
дві дози у закладах освіти. Але радує те, що є школи, де вже більше 95-90%, тобто вже підходить той крайній термін, коли будуть зроблені дві вакцини у працівників. Ми щоденно робимо моніторинг і розуміємо ситуацію щоденно, як вона змінюється, то на сьогодні ми вже враховуємо і відповідно до постанови, це мається на увазі і дві дози вакцини, і ПЛР-тест, якщо він негативний, і якщо є документ про одужання, це не більше 180 діб. Це все прописано в документах, можна ознайомитись, прочитати, і школи також інформовані про це. Олена, а якщо є така умова, 100%, тобто має повністю персонал весь бути вакцинований двома дозами вакцини проти коронавіруса, але ж бувають такі випадки, що людям, є люди, яким, в принципі, протипоказана, наприклад, вакцинація. Вони також приносять відповідний документ про протипоказання. Документи тоді, в принципі, 100% рахується. І зрозуміло, що тоді ми вираховуємо тих, які мають протипоказання, і вираховуємо цей 100% без цих працівників. Але ж треба відповідний документ. Олена, а скажіть, будь ласка, в яких випадках можуть закривати на певний не карантин, так, в якісь окремі класи чи школи? В це яких ми говоримо випадках закривають, не про школи, наприклад, це клас? Ми говоримо про окремі класи, які йдуть на самоізоляцію. Точно так, не тільки класи, а й групи в садочках. Якщо був контакт з хворим на ковід, чи то це працівник, чи то учень-вихованець в цьому класі, в цій групі, то тоді клас іде на самоізоляцію. Олена, а скажіть, будь ласка, от, наприклад, якщо навіть був, наприклад, не ковід, так? Наприклад, звичайний грип чи якийсь ОРВІ, і менше 50% учнів виходять на навчання, або менше якого відсотку має бути учнів, щоб клас також закривали на карантин? Чи є такі якісь вимоги? Чи є вимоги, і саме на захворювання на ГРВІ. Школи про це знають, це не перший рік, це ще до карантину. З ГРВІ ми жили, так, і до ковідних часів. І розуміємо ситуацію. Якщо у нас і окремі класи, і повністю дивляться по кількості в класах захворювання саме на ГРВІ, школи мають автономію організаційну, не тільки і кадрову, і так далі, і так далі. Тому можуть закривати саме окремі класи на карантин, грубо. Це якщо уже отой поріг 20% перевищено на ГРВІ в класі. Знову ж таки, моніторинг ми цей проводимо. Наразі у нас були вже класи, це було небагато, але були такі, які вже закривали ось в цьому навчальному році. І на вчора це було трошки більше 4000 учнів у школах, і 103 тисяч, зрозуміло. 4000 учнів, які… Які на ГРВІ захворіли. Зрозуміло. Олена, а скажіть, будь ласка, ще таке питання. Групи в садочках, в принципі, за таким же принципом, так? закривають чи відкривають? Закривають. Принцип який? От на самоізоляцію йдуть на 14 днів. Тобто два тижні. Так, да, два тижні. Але на 5-7 день вже можна зробити, після контакту вже, зробити обстеження, оце на швидкі тести на ковід, і вже за тим результатом, який отримають, діти можуть повернутися в групу. Якщо на карантин закритий клас не через ковід, а через звичайне ОРВІ, то тоді теж два тижні самоізоляція, чи менше йде? Ні, там менше, по-моєму. Знову ж таки, це тоді класний керівник моніторить по тому, як вже виздоровіли, скажімо, діти. В кого є вже справка? Так, в кого є довідка, що він одужав, і тоді вже.
Олена, знаю, що ще така проблемна ситуація в школах, в садочках Дніпра, що не всі мають змогу, там не мають власного опалення. А зараз такий осінній період, коли вже прохолодно. І я знаю, що от саме завтрашнього дня мають вже опалювати і в садочках, і вже таке є розпорядження по Дніпру. До цього усюди ще було прохолодно, так? Ну, якщо ми чи дивимося якісь на прогноз погоди на завтра-післязавтра, то вони пишуть нам 20 градусів тепла в день. І так, дуже нестабільна погода, вересень, жовтень, золота осінь, такі скачки, так, несподівані. Да, і тепло, але водночас ночі вже холодні, розуміємо, що відповідно до тих вимог законодавства повинно бути, якщо 8 і нижче градусів середньодобова температура, то тоді на місцях, тобто територіальна вже громада, міська рада приймає рішення впродовж 3 діб. Про те, що буде саме вже включене опалення. Але дійсно, проєкт розпорядження міського голови вже оприлюднено. Затвердженого ми ще не отримували, але читали, що саме з 19 числа, тобто сьогодні 19, уже можливо підключення. І проговорено саме про ці 8 і нижче градусів саме тепла середньодобової температури. Але прописано, до речі, я цей проєкт навіть взяла з собою, прописано, що в першу чергу буде подача теплової енергії на об'єкти соціальної сфери. Тобто в першу чергу будуть підключати саме заклади дошкільної освіти, ну і школи. Ну, я думаю, на що це сподіваємось. Що вже всі чекають цього, тому що дійсно така нестабільна погода і прохолодна, це, в принципі, може сприяти також і збільшенню захворюваності на ротові роздав. Угу. Олено, тож, в принципі, стосовно цього питання поговорили, можливо, департамент сформував от з досвіду попереднього року чи цього року, саме коли відбувався все ж таки карантин через коронавірус, якісь рекомендації саме, можливо, батькам стосовно навчання дітей, організації освітнього процесу вдома. Бо якщо все ж таки червона, ми залишаємося в червоній зоні, і діти після 5 класу будуть навчатись онлайн. Ну, звичайно, використання технологій дистанційного навчання, і це вже право кожного вчителя спланувати, в яких саме програмах вони працюють і яким чином організовують освітній процес. Але є відповідні вимоги санітарного регламенту, щоб дітей не перевантажувати саме роботою за комп'ютером. Ну, і оце важливо тут дотримуватися, щоб і не нашкодити дітям. Ну і зрозуміло, підтримка батьків дуже важлива, тому що контроль дитина, знову ж таки, контроль того, як дитина і відвідує ці уроки дистанційного навчання, дуже важливо. Так, класні керівники його проводять, і навіть і журнали окремі ведуть, де відмічають, і спілкуються з батьками, і контролюють, але ж як спрацюють оце от три єдина цілісність, скажімо, учасників освітнього процесу. Як діти захочуть взяти ті знання, які дають вчителі? Ну, і як... в такому не досить звичайному форматі. І знову ж таки, так, залежить від майстерності вчителя донести цю інформацію, донести засобами зв'язку саме через інтернет. А скажіть, можливо, от саме для вчителів, які працюють у Дніпрі, створювалися якісь тренінгові програми, як все ж таки працювати з дітьми саме в форматі онлайн? Тому що це, ну, я розумію, що не для кожного вчителя це зручно, це зрозуміло, це така звична справа.
У нас у місті створена установа комунальна, Центр професійного розвитку «Освітня траєкторія» Дніпровської міської ради. І ось вони дуже активно включилися саме в роботу консультування вчителів, керівників. У них на тиждень по декілька вебінарів для різних категорій педагогів. Як вже сказала, для керівників закладів освіти загальної і середньої, так і для дошкільників залучають. І створюються зараз, от, до речі, до введення червоної зони було окреме навіть навчання на базі ліцею інформаційних технологій, проводили викладачі літу і освітньої траєкторії консультанти. Тобто от працюємо таким чином, щоб і вчителів навчити, можливо, тому, що і їм було складно раніше. Ну, а тепер уже з досвіду роботи ми бачимо, що дійсно це залежить від бажання людини, педагога, все-таки дати знання дітям. Тому що не тільки і в місті працює освітня траєкторія, є дуже багато вебінарів і саме всеукраїнського рівня. І, знову ж таки, вчителі от у нас навесні, та й зараз вони продовжують брати участь, тому що в міжатестаційний період, там вони за рік 150 годин повинні, ну, скажімо так, взяти участь у таких різнопланових вебінарах, семінарах, мати на руках сертифікати. І, звичайно, вони обирають ті, які для них найближчі. А найактуальніші зараз – це організація дистанційного навчання. Ну, а на другому місці – це попередження булінгу, насильства. От тому ось таким чином ми плануємо свою роботу і допомагаємо педагогам. Організація онлайн-навчання. З якого класу все ж таки вчителі виходять от саме в Zoom, наприклад, чи в Classroom завдяки ось цим засобам і спілкуються вже з дітьми, проводять навчання з першого класу також, чи вже є якісь такі визначені умови, там з якого класу, там по кілька годин? Сам регламентом визначено з першого по 11 клас. Скільки хвилин уроку можна відвести на навчання саме за монітором комп'ютера. Але відповідно до постанови у нас перші четверті вчаться в звичайному режимі. Тобто після канікул діти виходять. Важливо тут, звичайно, щоб у школах дотримувалися працівники також усіх-усіх отих вимог, прописаних державним санітарним лікарем. Це постанова номер 10. І от, скажімо, а уже 5.11 дистанційно. Ще раз повторюсь, якщо не буде 100% зеленого сертифікату у працівників, тоді дистанційно. Зрозуміло. Чи не думаєте ви, що от саме з таким, все ж таки, батьки хочуть, щоб діти навчались офлайн, а не онлайн, я так думаю, однозначно. Переважно. І ефективність такого навчання набагато більше, ніж в онлайн форматі, наскільки я розумію, можливо, якісь дослідження були стосовно цього. Ну, по-перше, всі ми читаємо відгуки, у нас є декілька груп, і телеграм-канали, і фейсбук, і є сайт міської ради. Саме і спілкуємося, департаменту гуманітарної політики. І спілкуємося з батьками, і керівники, і педагоги. Ну, і однозначно, і самі ми батьки, і були, і є. Тому офлайн-навчання – це те, що повинно мати місце і бути. Але ж в умовах дозволеного. Наразі в нас червона зона. Ми цього не можемо. Це як розкіш така на сьогодні. Чи не може такого статися буму, так би мовити, коли дітей починають переводити до тих шкіл, там ж дає 100%? Чи ви гадаєте, от все ж таки кілька місяців, чи можливо тижнів пройде, і все ж таки більшість шкіл в Дніпрі будуть мати ось цю зелену
карту 100%, можливо, є якісь прогнози? Відповідно до моніторингу ми сподіваємося, що максимально от один-два тижні і все ж таки зелений сертифікат буде. Отримають, майже всі, да, отримають заклади. Тут же ж так, зробив першу вакцину, є певний час дочекатися другої. Так, звісно, як мінімум два тижні має пройти. Так, звичайно. Тому сподіваємось, що все складеться так, як слід, але ж тут, знаєте як, не тільки працівники закладів освіти і педагоги. Треба, щоб і батьки інших професій у себе і на роботі, і в транспорті, і в інших торгових центрах чи розважальних центрах дотримувались цих вимог, щоб мінімізувати ризики захворювання, щоб зупинити оцей от ріст захворюваності серед населення. Тому що діти, вони ж також хворіють. Діти також переносять, наприклад, ті ж самі діти і перших-четвертих класів. Вони можуть захворіти, можуть переносити також ковід. Тому тут важливо, щоб і вдома дотримувались. Важливо, щоб всі були все ж таки відповідальніші. Так. І відповідальні, розуміли, що це проблема не суто школи чи дитячого садочка, чи департаменту гуманітарної політики, чи охорони здоров'я. Це проблема державна і світова. І отут, ви знаєте, дуже прикро, коли і в транспорті зараз люди думають, я вже вакцинований, то не страшно. Ми ж говоримо, що вакцинація – це полегшення перебігу хвороби. Так? Тому тут і про це треба думати, що ти можеш переносити її і це не відчувати. А той, хто ще не встиг вакцинуватися, чи є протипоказання, то можеш і захворіти. Тобто тут вже оце загальнолюдське розуміння ситуації повинно бути. Так, дуже хочеться, щоб всі більш свідомо відносилися саме до цієї ситуації, все ж таки користувалися засобами безпеки. Від цього залежить, в принципі, і робота шкіл, садочків, і взагалі звичайний такий порядок нашого життя. Мені здається, що порядок життя в місті, і в країні, і в області залежить від все ж таки також від роботи з такої злагодженої закладів освіти. Олена, ми з вами зустрічались ще на початку року, навесні, і говорили стосовно реформування шкіл у Дніпрі. Перепрофілювання. Так, перепрофілювання, так. Коли створились ліцеї та гімназії. Можливо, розкажете, як на сьогодні з цим перепрофілюванням, з реформуванням шкільної освіти, можливо, є якась нова інформація. Все ж таки, от тоді створювалась мапа ліцеїв та гімназій по Дніпру. Чи дійсно ось та перспективна мапа, вона втілилась в життя, і всі ліцеї, так би мовити, вже стали ліцеями, гімназії – гімназіями. Звісно, ще ліцеї довчать своїх першачків, яких вони, в принципі, взяли. А поступово йде перепрофілювання. Ми ж знаємо, що концепція нової української школи і її реалізація триває. Так, і ми говоримо про те, що саме до 17-го року триває. І єдине, що внесли зміни до закону про повну загальну середню освіту, а правильніше сказати, саме у частині функціонування ліцеїв, роботи ліцеїв. Затверджено положення не тільки про науковий ліцей, а про ліцей, так званий академічний. І ось тут уже новизна в чому. Якщо раніше ми говорили, що це повинно бути не менше 4 класів на паралелі, то тепер може бути не менше 2 класів і не менше 3 профілів. Залишається не менше 3 профілів, зрозуміло, щоб діти мали право вибору. І не менше 2 класів – це не значить не більше. Це може бути і 3, і 4, і 5, і так далі. І знову ж таки,
Ми говорили про те, що дійсно ми зустрічались, по-моєму, в квітні, а у травні місяці було прийнято рішення міської ради, яким затверджено план подальшого функціонування закладів загальної середньої освіти відповідно до чинного законодавства. І саме у цьому рішенні є оцей план поступового переходу до 2014 року. Там є прописано, що саме які школи поступово перестають набирати 10 клас, це ми аналізували мережу 9 класів, дивилися. Розуміли також ситуацію і аналізували кількість дітей, територію обслуговування і так далі. І ті, які в подальшому плануються, як ліцеї, як ви вже говорите, вони поступово виводять початкову школу, при цьому набирають більше 10 класів уже зараз. Це не будуть ті 10 класи нової української школи, які вчитимуться 10, 11, 12. Вони вчитимуться 2 роки. Але їх буде більше і вже поступово, і матеріально-технічне забезпечення більше для профільної освіти в них буде, і так далі, покращуватися. І в цьому напрямку також будемо працювати. На сьогодні ми маємо, відповідно до плану і цим же рішенням прописано, гімназії, саме ті, які вже і в минулі роки не набирали 10 класи. Тобто вони вже стали гімназіями, до кінця календарного року вони змінять статути, з нового календарного року вони вже матимуть статутні документи і видаватимуть документи про освіту вже як гімназії. Оті, скажімо, дев'ятирічки. Да? Дев'ятирічні школи. Але дев'ятирічні школи, це так по-старому ми розуміємо. Але це гімназії, які надаватимуть базову загальну середню освіту. Те, що стосується ліцеїв, у нас додавалось 3 ліцеї за міжнародними угодами. Це 53-я школа спеціалізована. Це і 134-та. Вони включені до адміністративної угоди з поглибленого вивчення саме німецьких мов і викладання інших предметів німецькою мовою. 134-та також спеціалізована школа гуманістичного навчання і виховання. І 126-та школа, вона має також вже великий досвід роботи саме з поглибленого вивчення французької, викладання предметів французької мови. Тому ось вони працюють також за міжнародною угодою, включені вже тривалий час. Тому вони також ліцеї. Ось за міжнародними угодами. Але є в цьому рішенні пункт 5.3. І ось відповідно до цього пункту ми будемо працювати оці найближчі роки. Тобто ми будемо аналізувати мережу. Є звернення батьків. От ми не хочемо, щоб у нас не набирали 10 клас. Ну, хочемо, не хочемо, будемо також все це аналізувати. Не тільки брати до уваги звернення, а також дивитися і кількість дітей в мікрорайоні. І будемо, так, дійсно, відповідно до чинного законодавства, 10-ті класи, вірніше, взагалі старші класи, не мають території обслуговування. За ними вона не закріплюється. Вони мають право обирати будь-який заклад для профільного навчання, для старшої школи. І тут уже ми будемо дивитися і можливо, щось зміниться в плані. От пунктом 5.3 прописано, що ми повинні будемо врахувати зміни до законодавства. От зміни вже є. Вже не 4 класи, а 2, мінімум 2 на паралелі. По-друге, подивимось територію обслуговування, рух учнів, все це проаналізуємо. І вже от буквально перед новим роком ми будемо розуміти, і можливо і не навесні, бо це вже буде пізно, навіть батьки повинні розуміти. І проговоримо з керівниками закладів знову ж таки, і складемо перспективну ще раз мережу саме набору учнів на наступний рік. Точно так ще через рік. Треба буде ще через рік. Тобто оскільки процес перепрофілювання триває, поступовий, то він такий, можна так сказати, гнучкий. Гнучкий. І дійсно хочеться, щоб нас батьки розуміли, що це вимоги законодавства. Але дуже добре, що є вже положення про ліцеї, якого вже не було. Тепер ми можемо ліцеї, ті, які у нас є. До речі, у нас ліцей інформаційної технології, от у нас 23-го в цю суботу святкує 30-річчя.
як ото кажуть, 30 років незалежності і 30 років літу. І цим вони дуже пишаються. І ми пишаємося тим, що в нас є такий ліцей. Так от вони вже пройшли інституційний аудит навесні. І вже ми маємо висновок, що вони науковий ліцей. І маємо рішення міської ради ось уже восени, в вересні. Вони вже науковий ліцей інформаційних технологій Дніпровської міської ради. Ще один фінансово-економічний ліцей також пройшли інституційний аудит. Сподіваємося, що успішно. Тобто ті ліцеї, які вже у нас були, ми сподіваємося, що вони поступово стануть науковими. А можливо, ще якісь. Зрозуміло. Тобто процес триває, вже є такі перші. Можна говорити і говорити. Цілу окрему програму. Так, це точно, але ми для цього зберемося наступного разу. Сьогодні все ж таки головною темою була робота навчальних закладів в Дніпрі під час червоної зони, дії червоної зони карантину. Дякую вам, Олена, що прийшли. Дякую. І розповіли нам актуальну інформацію. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!